Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні ми із вами поговоримо про оновлення War Thunder Sons of Attila. Перед тим, за традицією, я вас закликаю не донатити у Тундру, адже розробники є москалі. Краще донатьте на ЗСУ та чистіть свою карму, а ми починаємо. Так от, що це за таке оновлення? Ну, по-перше, про назву. Це просто лютий крінж. Вибачте, але то, як вчергове московити перекручують історію, я не можу оминути стороною. Якщо хтось не в курсі, то була така собі імперія гунів, яка займала територію сучасної України, Угорщини, Московії, Білорусі, Балтійських країн, Польщу, ну і так далі. І її правителя звали Атілла. Факт полягає у тому, що цей правитель проживав у Києві. Це навіть довів у своїй роботі історик, увага, Російської імперії шведського походження. Звали його Олександр Вельтман. Але, звісно, коли такі моменти незручно озвучувати, то московити їх так обережненько відкидають у сторону. Так от, повернемося до назви. Sons of Attila, як гучно, натяк іде на те, що Атілла був таким собі угорським батьком. Ну, якраз ми бачимо мадярську субгілку, яка просто в тупу клонує всі танки, які ми і так вже з вами маємо у цій грі. Всі за виключенням лише одного БМП, який є просто по суті зміненим таким собі експортним варіантом Пуми із Птурами, якщо я не помиляюся. В субгілці в нас є і Акація, і БТР-80, і Т-72, самий звичайний ЛЕО-2А4, який нічим не відрізняється від шведських і німецьких варіантів. Ну і звісно запхали клони совків під угорським соусом у субгілку зеніток. Там в нас вже відомі ЗСУ-57-2, Шилка і нічого нового. Просто галімі клони, без ніяких відмінностей, модифікацій і тому подібного. Я розумію, коли в грі з'являється, до прикладу, Leopard 2PL, який має додаткові екрани на башті. Я розумію шведські Стріцваген, які мають більшу захищеність, ніж у звичайних Leo 2A5. Також іще, в принципі, можна зробити сноску на ту БМПшку, яку запхали у топ. Так, там є, по суті, ці птури. Окей, нехай буде. Але якщо зробити, до прикладу, полковим варіантом, як це із польською технікою. Тобто, один єдиний танк Leopard 2PL. Але ж це гайджин. Від такого рагульства розробників тундри в мене, чесно, дуже бомбить. Вони просто з кожним оновленням летять у прірву крінжа, яка їх вже навряд чи колись зригне назад на поверхню. І от ми зараз із вами всі сидимо, тут дивимося це відео і задаємося одним єдиним питанням. Чи варто взагалі нам вкачувати цю субгілку? Відповідь одна. А щоб що? Давайте подумаємо просто логічно. Щоб на совковій техніці почути мадярську балаканину? Чи на єдиному леопарді? Сказати, що топовий БМП КФ-41 – це чисто мадярський танк, я не можу, вибачте. Це просто експортний варіант Пуми, як я вже казав раніше, просто з невеликими модифікаціями. Там кардинально нічого не змінилось, окрім моделів грі та птурів. Тому зріє наступне питання – для кого і для чого москалі зробили цю субгілку? Відповідь вас здивує. Вони ж наче як угорська компанія. І аби розірвати, так би мовити, розмити максимально свою асоціацію із Московією, вони роблять такий крінж, от наче, дивіться, ми розробники мадяри і ми патріоти. Тому додаємо свою субгілочку так обережненько, щоб ви були в курсі, якщо що. Друзі, вибачте за французьку, але це пізда. Інколи в мене спрацьовує від ганджинівської крінжі рвотний поклик, тому я не знаю, що вам сказати щодо цієї недосубгілки, щодо цієї недообнови.
Вибачайте, грайте, звісно, в ту націю, яка вам подобається, але, як на мене, такі моменти від тундри є дуже всратими. Отже, якось так, мої любі дорогенькі, пишіть ваші коментарі, що думаєте про цю обнову. Радий буду почитати, побачити вашу думку. Обов'язково ставте свою гетьманську вподобайку, аби більше козаків та козачок побачили це відео. Підписуйтесь на канал. Це спонукає для вас робити більше контенту, більш цікавим та більш динамічним. А з вами був я, Слава Україні, і всім па-па, до нових зустрічей!